Розбрат в країнах Перської затоки. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Бахрейн розірвали дипвідносини з Катаром. До них приєдналися також Єгипет, Лівія та Ємен. Катар звинувачують у дестабілізації регіону і підтримці тероризму, зокрема організація Аль-Каїда, ІДІЛ і брати-мусульмани. Втім, ймовірно, що справжньою причиною розладу став намір Катару відновити відносини з Іраном. Це безпрецедентний розрив між найбільш впливовими членами Ради співробітництва країн Перської затоки. З Катаром припинили все транспортне сполучення і дали його громадянам 2 тижні, щоб залишити територію згаданих країн. Влада Катару усі звинувачення називає наклепом.